Від взяти Київ за три дні до потоплених кораблів, згорілих бомбардувальників та підірваного Кримського мосту. Московити йшли війною в Україну з упевненістю у своїй силі та величі. Натомість воювати можуть із мирним населенням та мирними містами, бо ж горіхи отримують на усіх фронтах – на землі і у воді. Чи то територія Рефії, чи тимчасово вкрадений український Крим, помста та вогневі ураження дістають рашистські військові цінності за сотні кілометрів. Рік, що минув, був сповнений бавовни на Росії. І, як кажуть в українській розвідці, це лише початок. Де іще палало в окупантів 2022-го, згадувала Олена Рибінська. На землі, у небі і під водою. Вибухи та займання, а по-народному бавовна, протягом 2022 року постійно з'являлася по усій території Росії. І з кожним вибухом та підривом нищаться не лише кораблі, бази і літаки з ядерної тріади, а й розвінчуються побрехеньки про найзахищенішу країну. Такі діла, чуваки. Що у нас твориться? Незрозумілі вибухи та пожежі спалахували на Росії від весни 2022 року. То горіли резервуари з паливом поблизу газопроводу «Дружба», то спалахували з регулярністю Брянська, Курська та Білгородська області, з яких до України прийшло чимало військових окупантів. Версії Москолота видавала різні. Звинувачувала Україну, недопалки, які хтось кинув у невстановлених місцях, та просто намагалася замовчувати усі факти. Офіційний же Київ жодних ударів не підтверджував і не спростовував. Українці, крім жартів про бавовну, вигадали й ефемерного звіра – бавовнятко. Та запевнили, це саме воно приходить та бавиться з вогнем. Можливо, саме цей звір розвертав російські ракети, які з території Білгородщини могли долетіти до Харкова. Вона вниз йде. Смотри зараз. Вон ще! Смотри! Коли йдеться про війну саме двох держав, ніколи такого не бувало, щоб одна держава творила, що хотіла, власне, і по тилах, і по будь-яких віддалених містах. А друга була чітко прив'язана до лінії фронту, от стріляла виключно на лінії фронту, і взагалі навіть на кілометр за кордон держави-нападника навіть не намагалась залізти. Спокою окупантам не буде не лише у їхній країні, а й на тимчасово окупованих українських територіях. Влітку 22-го на півострові Крим, який росіяни перетворили на військову базу, почали проростати квіти бавовни. Детонували склади з боєприпасами, палало на одному з ключових військових аеродромів із технікою і літаками. Окупанти, звісно ж, намагалися списати все на порушення пожежної безпеки. Та за інформацією зі супутників, у серпні Росія втратила техніки в Криму майже на 400 мільйонів доларів. І це стало найбільшою втратою авіації окупантів від 1945 року. Вообще не хочу уезжать из Крыма и Залужской. Російський агресор мусить знати, що на його такі агресивні випади, удари буде адекватна відповідь. Та на цьому вогняна халепа в окупованому Криму не припинилася та прийшла ще у більших масштабах. Один із путінських символів – міст через Керченську протоку – теж несподівано запалав. Цього точно не замовляли. Того ж місяця захотіли до крейсера «Москва» ще низка кораблів Чорноморського флоту. Те, чим вихвалялися окупанти, горіло, дірявилося та йшло під воду. Що-то взорвалось. Що-то їбало. Залишився один торпедний катер, у них ракетний. А тут і все. Наверное, рашисти свалили в секунди. Чекаємо на ЗСУ. Міноборони Росії тоді відзвітували про нібито відбиту атаку дронів, пошкодження морського тральщика Іван Голубець. У нападі традиційно звинуватили ЗСУ. Україна на випади окупантів не відповіла. Однак відразу почала збір коштів на перший флот морських дронів. Вони не дають нам нічого, чим можна дістати до російської території. І виявилося, що якщо нам нічого не давати, то просто пройде довше часу. Але за це довше часу ми самі на коліні скліпаємо, і воно
долетить, і воно допливе, і от і воно різними способами доставиться. Диверсійно-розвідувальні групи гарно працюють на території Росії. Після них знищеними лишаються і залізничні шляхи, і військова техніка. Як це було у Псковській області, де приземлили навічно два російські ударні вертольоти К-52 та Мі-28, інші понівечили. Та потужним і принизливим ударом під дих стали грудневі вибухи на військових аеродромах Росії – Енгельс і Дягилево. За сотні кілометрів від України без далекобійного озброєння на летовищах пішли до пекла стратегічні бомбардувальники, літаки, особовий склад і техніка. Саме з аеродрому Енгельс Росія, зокрема, здійснювала масовані ракетні удари по Україні. Вий на болотах та скавучання, де наше ППО, не припинявся довго. Українська розвідка не підтвердила і не спростувала й ці вибухи. Лиш додала, бавовна на Росії триватиме. Дрони виходять на арену як ударна головна сила сучасного світу, сучасних воєн початку 21-го століття. І дійсно російська протиповітряна оборона не виправдала себе як таку. І це також неймовірно хороша новина. Чому? Тому що Росія вважалася, та не вважалася, а насправді була другою країною у світі за кількістю вироблення зброї. А тепер вони навіть власну ядерну тріаду повноцінно прикрити не можуть. Не будемо гадати на кавовій гущі. Я гадаю, що після війни на параді перемоги нам всі ці вироби покажуть. От тоді точно знатимемо, і яка конкретна компанія з цією задачею впоралась, власне, і на основі чого. Але поки є факт, союзники відмовили нам в так званій довгій руці, ми цю довгу руку відростили самі. Мамулечка, давай, надо свалювати звідси. Олена Рибінська, Ігор Костюк, 5-й канал.